Друзі, вітаю! Ми продовжуємо наш новинний марафон. І зараз у нас у студії вже знайомі вам обличчя. Це медіаексперти Андрій Богданович, медіаекспертка і ведуча в минулому телеканалу «Вітер» Дарина Романська. Вітаю вас, друзі! Вітаю навзаєм! Давайте розпочнемо, напевно, з життєво. Те, що нас спіткало 24 числа всіх. Де ви були тоді? Я так розумію, що в Києві. І як вдалося нарешті опинитись в Кропивницькому? Були в Києві, звісно, це було неочікувано, незважаючи на інформаційний фон напередодні. Якраз було заплановано засідання Національної ради, тому ми прокинулися, зрозуміли, що почалося, далі подумали, що ми можемо наразі зробити, щоб бути плюс-мінус в безпеці, і продовжили працювати. Далі наступні, думаю, близько 2 тижнів ми залишалися в Києві, спостерігали за тим, що там відбувається. Ми згуртувалися із місцевою самообороною. І, в принципі, у тій частині Києва, де ми мешкаємо, було відносно спокійно. Але постійні вибухи, звісно, постійні тривоги, тобто все, що ми зараз бачимо у стрічках новин, це справді серйозно, це справді відчутно. Ну і, в принципі, буквально кілька днів тому ми все ж таки приїхали в Кропивницький, бо стало зрозуміло, ну, якщо казати про себе, я просто на якомусь моменті відчула, що не те, щоб з'явився якийсь фактор ще більшої небезпеки, але у такій екстремальній ситуації я хочу бути вдома, я просто хочу до мами, ось отак от. Ну і, в принципі, евакуаційним рейсом Укрзалізниці ми приїхали. Ну, я додам, тому що було практично зрозуміло, що щось почнеться вже 23 лютого, і я дивився на всі сторінки новинні, да, стрічки, дивився, аналізував, але не вірив до останнього. Не вірив, думав, що ці санкції його, в принципі, втримають, цього муділу Путіна. Але не, ну, виявилося, що ні, що він звір і він, ну, просто зійшов з ума, з розуму. Прокинулися ми якраз від того, що я побачив о 4 ранку, вже о 5:30, ну, настільки вже тривожно було, що кожної ночі ти щоночі дивишся на стрічку, просипаєшся, просинаєшся. І, ну, буквально підкинуло мене від таких новин, і буквально там за 10 хвилин вже почалися перші вибухи в Києві і поруч з Києвом. Вже почали бахати і наші ПВОшники, і ППО, і, ну, їх ракети прилітати. До речі, ось ви порушили дуже цікавий момент, який всі ми переживали. Тобто ми всі чули і бачили новини, що щось готується, щось має бути, про це говорила розвідка, але наша офіційна українська сторона не підтверджувала ці дані. Тобто, і все одно ми всі чогось чекали. Як ви готувались до цієї ситуації інформаційно, звідки черпали інформацію і, ну, які для себе висновки робили, чому вірити, чому ні, в тому шаленому інформаційному потоці такому? Я ще хочу тут трошечки так зробити акцент на тому, що наші не спростовували цю небезпеку. Наші просили не панікувати, і в цьому є певний сенс. Тому що, навіть зважаючи на себе, я чітко пам'ятаю в кінці ще минулого року момент, коли ось від цього такого інформаційного навантаження ніхто з нас не міг уявити, як виглядає війна в 21 столітті. І ми собі малювали ось ці картинки з жахливих радянських фільмів і готувалися, ну, безпосередньо там, ну, я не знаю, можливо, певні якісь очікування у багатьох, на жаль, в нашій країні і справдилися, але ось, зважаючи на ситуацію в Києві, я чітко розуміла, що потрібно підготуватися, потрібно зробити певний стратегічний запас продуктів, треба покращити свої знання стосовно там домедичної допомоги, і, в принципі, серед мого оточення дуже багато людей пішли на медичні курси, ну, типу, про всяк випадок, хай буде, екстремальна ситуація може відбутися не тільки на випадок війни. І здебільшого, стосовно інформаційних, я думаю, ресурсів, яких користувалися, тут Андрій розповість. Буквально за 2 тижні до початку війни ми провели для всіх представників обласних
і Національної ради журналістів тренінги щодо того, що ж робити, коли буде надзвичайна ситуація. І зрозуміло, що не всі журналісти, не всі представники, не всі, ну, взагалі медіаспільнота це, ну, сприймала серйозно чи тому інше. Тому що здавалося, війна, ну яка війна? Ми ж в Україні живемо, яка війна? Було дві крайності. Або це паніка, і типу, а що робити, у нас все погано, бомбосховищ немає, і нам тут всім хана просто, якщо все ж таки це відбудеться. Або інше. Те, що ми були там на сході, знімали ці сюжети, ми бачили, як це, чим ви нас хочете здивувати. В принципі, на практиці, я вважаю, що, ну, всі наші зібралися і відпрацювали. Ну, і слава Богу, що за два тижні у нас виникли питання до журналістів і до органів влади, тому що органи влади деякі, ну, зовсім розслабилися і думають, та, ну, що ви там нас про бомбосховище запитуєте, які вона все готове, ну, а на самом ділі не було це готове. Або ми робили тренінги для східних областей, для Донецької, Луганської, і звідти, наприклад, з Лисичанська, журналістки кажуть, що хлопці і дівчата, ви не знаєте, що таке війна. Тому що ми тут з 2014 року. Що ви будете робити, коли немає зв'язку, наприклад? І всі, а що ми будемо робити? Не знаємо, що ми будемо робити. Тому що ніхто нас цьому не навчив. Ніхто не зрозумів, що немає мобільного зв'язку, немає телебачення і тому інше. Що робити? Зараз вже, слава Богу, у нас є, да, що у нас є мобільний роумінг, що можна перемикатися між трьома операторами і тому інше. Якщо зовсім немає, то треба шукати або там рації, або буквально от як зараз є досвід тих людей, які залишилися в Ірпіні чи в Бучі і тому інше, коли вони зовсім без зв'язку, вони що робили? Вони писали на папері свої повідомлення, фоткали, і потім десь колись, коли виникає зв'язок буквально на хвилину, відправляли на велику землю. Да? І це теж вихід, тому що, ну, треба цей досвід просто акумулювати, і в подальшому, я сподіваюся, після нашої перемоги ми не будемо, ну, не буде Росії як такової, але бути готовими до цього. А що стосовно джерел інформації, якими користувалися тоді, якими користуємося зараз, я думаю, що ми на цьому докладніше зупинимося, але дуже б хотілося відзначити, що наші, ну, починаючи від ЗСУ, завершуючи чи продовжуючи, коротше, там ЗСУ, Офіс Президента і взагалі державні органи, ну, просто покращили свою комунікацію у кілька разів. Тобто, якщо раніше ми чекали, доки медійники візьмуть інфу із офіційних джерел, якимось чином її переформулюють, адаптують під щось, що можна читати і вже сприймати, то зараз, ну, тільки я особисто підписалася на багатьох очільників військових адміністрацій, на ті ж самі Збройні Сили, і коли комунікація вже виходить на такий рівень, що, по-перше, ти можеш абсолютно спокійно цьому довіряти і не шукати якихось нюансів, про які вирішили замовчати, коли це все відбувається досить оперативно, і коли це відбувається навіть в якихось форматах мемчиків, то, ну, я думаю, що це не тільки круто з точки зору їх проробленої роботи, але й з точки зору довіри аудиторії сприйняття і взагалі громадян. Ну, тому ми бачимо, що, да, що кому українці довіряють, по-перше, ЗСУ. Тому що вони захисники. Це було і до війни, до цієї великої війни так само. І дуже добре, да, дійсно, що не знехтували цим фактором значним наші Збройні Сили. Але треба нагадати нашим глядачам, що вони не довіряли, наприклад, телеграм-каналам, які там неофіційні і дійсно не Збройних Сил України. Збройним Силам України дійсно можна довіряти. І це офіційні джерела. Якщо це неофіційне джерело, 3 чи 5 разів, 6-10 разів перевіряйте, що це за інформація. І не довіряйте цьому. Тому що, ну, зараз дуже багато фейків, особливо російських, і це просто навало. Ну, у нас інформаційна війна, і вона доволі жорстока. І від нас залежить, хто тут переможе. Окрім того, якщо, ну, звісно ж, кожен сам для себе обирає, але якщо, наприклад, у вас є час, натхнення, бажання фільтрувати, аналізувати ту інформацію, яку ви знаходите в інтернеті, вперед. Якщо ні, друзі, у нас дуже якісні зараз телевізійні канали, радіо. Вперед, це саме той час, коли ви можете і їм довіряти, і їх підтримувати. Особливо, що стосується наших локальних медіа, тобто Кіровоградське телебачення,
Кропивницьке телебачення, ви зрозуміли. І якщо говорити там про цей загальний марафон, який на центральних каналах також організували, тобто, ну, я ще раз відзначу просто, що я дуже, ну, просто величезний респект, що всі так зорганізувалися. Якщо говорити саме про мене, то з першого дня війни я щодня слухаю радіо НВ. Я дуже радію, що та ж сама Національна рада у перший день війни зняла обмеження стосовно, ну, тобто дозволила відступ від ліцензій, які мають наші мовники. Це стосується і радіо, і телебачення. Завдяки цьому, в принципі, усі наші тепер можуть або об'єднуватися, або відходити від якихось там розважальних програм і абсолютно чітко сконцентруватися на інформаційному контенті і інформувати постійно, причому різнопланово. Тобто не тільки по факту, де що у нас там, не дай Боже, там бомбили або обстрілювали, і стосовно наших там перемог, зокрема, але і якісь побутові штуки. З розмови з психологом, як там не винити себе за те, що в тебе все окей, а в Києві люди у підвалах і бомбосховищах. Як бути корисним державі наразі, якщо ви там маєте свій маленький бізнес? Тобто, як бути корисним, якщо ви, в принципі, не можете зараз суттєво вплинути на ситуацію? Або... Ну, як вести себе з дітьми, як заспокоїти і тому інше. Там, ну, великий психологічний пласт. Але я б хотів ще додати, що не треба бути зовсім повністю в інформаційному потоці щодня, щогодини, щосекунди. Це не потрібно робити. Перемикайтеся, будь ласка, добрі люди, до свого життя, до нормального життя. Дуже смішно, що саме ти про це говориш, але окей. Ну, у мене по роботі я але, маю ні, бути... Але це дійсно важливо. Дійсно важливо, треба... Виключатися від телебачення, наприклад, коли ти бачиш постійно якісь вибухи, якісь там жертви, якісь техніку і тому інше, перемикайтеся, послухайте радіо. Потім не слухайте радіо, можете там на годинку зайти в інтернет. Більше не треба, цього вистачить, в принципі, ввечері, щоб отримати повністю всю картину дня. Але дуже важливо, ще хотіла вас запитати, ось, ну, дуже класно вийшло, що все офіційне, правдиве вдалося уніфікувати, це можна побачити на офіційних каналах, на телебаченні, але все одно люди спілкуються в месенджерах, зараз дуже велика купа нових способів вести людей в оману. Назвіть, на вашу думку, топ ознак того, що новина неправдива. Тобто, щоб людина, яка отримає якесь повідомлення, читає якусь новину, зрозуміла, не панікувати, це неправда. Перше, це емоція. Ти точно знаєш, що це фейк, коли тебе виставляють. Починає тіпати. Да, емоційно. То усілякі знаки оклику, великі капслоки, великі літери, увага, наші діти там, і тому інше. Такі звернення, які торкають тому інше. У нас є прекрасний приклад, довоєнний був, це історія з Санжарами. Коли був коронавірус, і коли туди приїхали люди на карантин, і як люди відреагували? Вони вже були заведені всілякими вайбер-каналами і тому інше, що там, ну, приїжджають якісь звірі, що спасайте, рятуйте дітей і тому інше. Причому ці вайбер-канали виявилися ще й російськими, тому що їм це, ну, в принципі, і потрібно було, щоб нас розкидати. Як тільки емоція, як тільки ви відчуваєте, що вас, ну, справедливим гнівом наповнює, стоп, спокійно, видихніть, вимкніться, підіть там поїжте, чи зробіть їжу, чи погуляйте з собакою, тому інше, потім поверніться і вже з холодною головою, з холодним розумом прочитайте ще раз. Якщо немає емоцій, це нормально. А якщо є емоція, то все. Це і обов'язково утримуйтесь від того, щоб необдумано або на рівні ось цих першого враження емоційного впливу пересилати і поширювати цю інфу. Тобто ось ці репости у Фейсбуці і Інстаграмі, або поширення просто в приватних месенджерах. Якщо я дізнався, обов'язково треба ж розповісти про це мамі, папі, подрузі і однокласниці. Видохніть. Ви у ці там перші 5-10 хвилин не вплинете на цю ситуацію. Навіть якщо справді відбулось щось досить стрьомне і жахливе, якщо ми говоримо про, умовно кажучи, саме нашу аудиторію кіровоградських глядачів, друзі, от порівняно з Києвом, тут санаторій, ну, принаймні для мене. Зважаючи на те, що навіть у нас тут нещодавно були і вибухи, і ми маємо жертв, і це трагічно, але... Коли ви отримуєте інформацію, від якої вас починає тіпати, видохніть,
і поверніться до неї там хвилин за 5 і спробуйте знайти перше джерело. Якщо ви бачите, що це насправді там підтверджено офіційними особами, то тоді вже робіть висновки. Ну і в принципі дуже дивно, мається на увазі, що у мирний час я б навряд чи таке сказала, але зараз все, що потрібно, вам точно розповість у своїх зверненнях президент, ну і власне всі офіційні речники. Так, це дійсно так. Друзі, ми всі з вами на інформаційному фронті, тож залишаємося з холодною головою, зваженими і продовжуємо слідкувати за новинами. Дякую.